9 ранку в Україні, в ефірі новини. З вами Кирило Воронко, вітаю. План ймовірного вторгнення Росії в Україну розсекретили в Сполучених Штатах. Про це повідомив речник Держдепартаменту США Нед Прайс. За його словами, Росія планує вдатися до створення фейків, зокрема пропагандистського відео з бусінто атаками українських військових, і використати це як привід для вторгнення в Україну. Прайс наголосив, що Штати оприлюднюють розвідувальні дані, щоб розкрити масштаби підривних дій Росії щодо України. На відео планують показати жертв від нібито вибухів, а також акторів, які б зображували родичів, які оплакують загиблих. Усе сфабрикували спецслужби РФ. Створення такого відео – це один із варіантів, який розглядає Росія, аби ймовірно виправдати вторгнення до України. Росія каже, що хоче продовжувати дипломатичні перемовини, але такі дії свідчать про протилежне. Ми і далі робимо все, щоб запобігти спробам Москви виправдати свою подальшу агресію в Україні. Та закликаємо Росію припинити деструктивну та дестабілізаційну кампанію з дезінформації. Нині Конгрес обговорює чергові санкції, а Білий Дім обіцяє Києву новий пакет економічної допомоги. Усі заяви, що прозвучали в американській столиці, зібрав у матеріалі Дмитро Анопченко. Сполучені Штати переконані, що і досі залишаються дипломатичні способи запобігти подальшому загостренню подій довкола України. Із такою заявою виступив речник Пентагону Джон Кірбі. Водночас, за його словами, у військовому відомстві США переконані, що ситуація напружена і непевна, і Росія, як і раніше, може вторгнутися на територію України, як він каже, за дуже стислий термін. За цих умов Білий Дім повідомив, адміністрація Байдена планує надати новий пакет економічної допомоги Україні. Ми обговорюємо з українцями пакет економічної допомоги. Саме зараз триває обговорення подальших кроків між колегами з нашого та їхнього урядів. І це ж не перший економічний пакет. Ми вже надали значний обсяг допомоги. Не лише безпекової, а й гуманітарної. У Конгресі теж думають про допомогу. Але спосіб для цього вбачають інший. Багато хто із законодавців наполягає, що потрібен так званий превентивний пакет. Перелік санкцій проти Росії, які хочуть ухвалити на випадок вторгнення, але ще до того, як воно станеться. Але щодо такого підходу немає єдності, зокрема між Білим домом і Капітолієм, і тому навколо нього і так багато суперечок. Проти в уряді. Там вважають, якщо повідомити про конкретні санкції ще до вторгнення, вони втратять стримувальний ефект. Мовляв, Москва точно знатиме, що її чекатиме, зважить ризики і, можливо, вирішить, що ціна не така вже й висока, а невизначеність навпаки стримує. Втім, конгресмени іншої думки. Кажуть, ясність потрібна. Домовитися між собою і заявити про можливе покарання треба заздалегідь. І заявляють, Конгрес близький до угоди щодо превентивних санкцій проти Росії. Про це повідомила під час дискусії в Центрі стратегічних і міжнародних досліджень у Вашингтоні впливова сенаторка Джин Шахін. Розглядаючи санкції, ми б могли їх запровадити просто зараз. Так, ми чітко покажемо, що робитимемо в майбутньому, якщо вторгнення станеться. Не тільки наші союзники хочуть ясності, якою буде наша відповідь, але й наші вороги. За словами Шахін, Сенат може погодити цей попереджувальний пакет вже цього тижня. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Олексій Шматов, американське бюро телеканалу «Інтер». Протидія викликам безпеки та активізація мирного процесу в межах нормандського формату. Такі основні теми телефонної розмови між президентами України та Франції, що відбулася напередодні ввечері. Як розповів Володимир Зеленський, йшлося і про посилення фінансової та економічної взаємодії між країнами. Також учора Еммануель Макрон поговорив із президентом РФ Путіним. Нагадаю, це вже друга розмова французького лідера з українським та російським президентами цього тижня. Росія забороняє роботу німецької телерадіокомпанії Deutsche Welle у Москві. Мовлення мають припинити сьогодні з 9 ранку. Про це медійників попередило Міністерство закордонних справ РФ. До таких дій вдалися після того, як у Німеччині заборонили роботу мовника Russia Today. Німецька сторона каже, таке рішення ухвалили, бо російська міжнародна телекомпанія не мала ліцензії. Саме тому дії у відповідь у Берліні вважають деструктивними. Адже Deutsche Welle має всі необхідні дозволи на роботу в іншій країні. Ми здивовані таким рішенням російської сторони. Наші колеги у Москві приголомшені. Це надмірна реакція Росії. Але ми все ще сподіваємося, що ситуація може змінитися. Хоча гарантій, звісно, немає. Я вважаю, що для російської аудиторії важливо отримувати новини Deutsche Welle.
США запроваджують візові обмеження проти представників режиму Олександра Лукашенка, причетних до переслідування дисидентів та порушення прав людини в Білорусі. Про це йдеться в заяві Державного департаменту США. Серед іншого, у відомості нагадали про намагання білоруської влади примусово повернути додому білоруську спортсменку Христину Тимановську під час літніх Олімпійських ігор торік у Токіо. Після того, як вона розкритикувала керівництво Білорусі і білоруської делегації, США знову закликали Лукашенка припинити репресії проти власного народу. Майже 44 тисячі випадків ковід зафіксували в Україні минулої доби. Померли 174 пацієнти, одужали 9,5 тисяч людей. Найбільше інфікувань в Одещині, Львівщині та Житомирщині, повідомили Міністерство охорони здоров'я. Швеція скасовує більшість карантинних обмежень. Від 9 лютого для заходів у закритих приміщеннях вже не вимагатимуть ковідних паспортів, а у громадському транспорті – захисних масок. Поступово повертатимуть працівників в офіси, а студентів – в університети. У Чехії з наступного тижня невакцинованим знову дозволять відвідувати ресторани та розважальні центри. До Львова прибули американські кардіологи. Лікарі безоплатно прооперували 15 пацієнтів та провели близько 40 консультацій. Насамперед працювали саме з тими хворими, яким відмовили інші клініки. Докладніше Христина Гашенко. В операційній дитячої міської лікарні Львова за життя одномісячної Дарини борються українські та американські кардіохірурги. У дівчинки вроджена патологія серця. Три тижні вона перебувала під наглядом медиків у реанімації. Шестигодинна операція минула успішно. Уперше за кілька тижнів матері дозволили взяти дитину на руки. Малеча почувається добре, усі показники в нормі. Їмо по 50 грам, я кажу, тим лікарям треба руки цілувати за те, що вони рятують життя нашим діткам. Трирічна Софія теж пережила операцію. В дівчинки медики виявили вроджену ваду серця. Начиналась задишка, це нос, синюшня губка, і мама, я хочу віддихнути. Щороку в Україні майже 5 тисяч дітей потребують операцій на серці. Через брак медиків та досвіду у вітчизняних лікарнях вдається прооперувати лише невелику частину пацієнтів. Тому, щоб удосконалити навички, львівські кардіохірурги вдруге запросили колег зі США. Акцент чим більше робиться на малюків раннього віку, чим поменше дітей. Чому так? Тому що вчасне надання допомоги уникає ускладнень, уникає проблем серцевої недостатності і обганяє потенційні проблеми, які можуть викликатись вадою серця. За два тижні кардіохірурги прооперували 15 дітей віком до 12 років. Усі пацієнти з різних регіонів України. Ми реоперували двох дітей, які оперували тут, на Україні, в знаменитих центрах. І їм не відказали, але сказали, можна воздержатися. Второй раз вони приїхали і сказали, поки не треба. Але батьки самі кажуть, вони просто нас не хочуть оперувати. З чим це зв'язано? З риском, дитина може помирати. Команду американських кардіохірургів очолює Вільям Новік. На його рахунку майже 9 тисяч операцій у 35 країнах світу. Роботою львівських колег пан Новік задоволений. У цій лікарні великі ентузіасти. Вони хочуть навчатися. Техніка кардіохірургів дуже висока. Часто вони оперували, а ми поруч лише підказували. Наступний візит до Львова кардіохірурги із США планують на кінець весни. Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини телеканал Інтер, Львів. Щонайменше шестеро осіб загинули внаслідок масштабних повеней на Гаїті. Ще одна людина зникла безвісти. Кілька днів тому через сильні зливи вийшли з берегів місцеві річки. Затопило майже 3 тисячі будинків. Там нині працюють рятувальники. Основними причинами загибелі людей називають необережність та необізнаність. Тиждень тому в цьому регіоні стався землетрус. Тоді загинули 2 людини. 24-ті зимові Олімпійські ігри сьогодні офіційно стартують у Китаї. Триватимуть змагання до 20 лютого. Україну в Піднебесній представлятимуть 45 спортсменів у 12 дисциплінах. І вже в перший день в Пекіні розіграє 6 комплектів медалей. В Олімпійському містечку суворі карантинні обмеження. Обов'язкові щоденні тести на коронавірус і повна ізоляція у таких умовах готуються до змагань спортсмени і працюють журналісти. Олена Абрамович докладніше.
Замкнуте коло – так називається система місць, до якої мають доступ учасники Олімпійських ігор, журналісти та персонал, залучений до організації події. Це кілька бульбашок, за межі яких кожному, хто має до них доступ, виходити заборонено. Тож щодня роблять тести на ковід, а людські контакти так мінімізували, що частину функцій виконує робототехніка. Тут у медіа-центрі їжу нам подає робот, а ще є робот-бармен, який готує напої. Якщо десь і залишають живих офіціантів, то в них амуніція, як у медперсоналу за найгірших коронавірусних часів. Аби ніхто не заніс коронавірус до місць проведення Олімпіади, журналісти навіть не мають права прогулятися по кінам чи зблизька подивитися на велику китайську стіну. Це засмучує мене не лише як журналіста, але й як людину, котра всім цікавиться. Почуваюсь, ніби дитина в магазині солодощів, яка не має права ні до чого торкатися. Для того, щоб розірвати коло, потрібно забронювати таку опцію через декілька додатків, пройти необхідні рівні верифікації і бути готовим потім потрапити на самоізоляцію. Про статистику поширення ковіду щодня звітує оргкомітет. Ми маємо 287 підтверджених випадків. Більшість інфікувань, приблизно дві третини, виявлені в аеропорту. Серед тих, хто після прибуття отримав позитивний тест, бельгійська скелетоністка Кім Мейлеманс. Вона опублікувала в соцмережі звернення після кількох днів ізоляції і нарешті негативного тесту її знову відправили на карантин. У мене вже негативний результат. Ми думали, це означає, що мені дозволено повернутися в Олімпійське містечко. Але дорогою до нього швидка просто завезла мене в інше місце на ізоляцію. Після цього відео і втручання бельгійських дипломатів спортсменці таки надали доступ до Олімпійського містечка. Та її історія не єдина, коли через жорсткі коронавірусні правила учасники змагань змушені пропустити цю Олімпіаду. Бельгія, до речі, однією з перших оголосила дипломатичний бойкот Олімпіаді в Пекіні, не відсилає туди жодного свого політичного представника. Серед європейських лідерів єдиний, хто туди поїде, це польський президент Анджей Дуда. Решта разом зі США бойкотують Олімпіаду і таким чином демонструють китайській владі свою незгоду із порушенням прав людини в країні. Олена Абрамович, Віталій Коваленко. Новини. Європейське бюро телеканалу Інтер. Киянин Олександр Лушніков має незвичне захоплення. Він колекціонує цеглу. І лише ту, що має маркування, адже за ним він вивчає, хто та коли її виготовив. Для експонатів зробив полички у гаражі та коридорі. Старовинною царською цеглою обклав дачу. Більше розкаже Лариса Золотарюк. От у мене в колекції є саме тяжела цегла. Знайшли її в Словакії. Ця 17-кілограмова цеглина – лише частина великої колекції Олександра Лушнікова. Експонатів у нього більше, ніж тисяча. Деякі привезені з Чехії, Польщі, Японії, Англії, Словаччини, Угорщини, Білорусі. Своє хобі називає важким. Ось один кирпич від 3,5 до 4 кілограм. Це у мене різних видів тільки виходить. Виходить 4 тонни, так? Да? Щоб знайти одну марковану цеглу, Олександру потрібно принести додому їх близько сотні. Адже спочатку їх потрібно вичистити, тільки тоді бачиш, чи є на ній клеймо. Рушать старе здання, строять нові на їх місці. І от цих на обломках старих здань ходимо, іщемо. Збирати цеглу почав, коли працював спеціалістом із вентиляційних систем. На роботі доводилось бачити, як у старих будівлях зносили стіни. Там траплялась цегла з клеймами. Вона є надзвичайно міцною. Крепкість кирпича залежить від качества гліни, серця. От київська гліна, вона в її состав входить там каолін, що придає цей цвіт такий. І при випіканні виходить дуже крепка. Київська крепка. Потім став цікавитись історією кожної цеглини. Дізнався, що в Україні перші клейми почали ставити ще в 1837 році. До 1830 року клеймо не обов'язково було ставити. Всі були, хто хотів, так і робив. Затем іздали указ, департамент торгівлі і мануфактур іздав указ об обов'язковому клейменні цегли. І хто ставив клеймо, це як вже був знак качества. І вони мали преимущество при продажі за границю. А от назвою свого захоплення чоловік незадоволений. Філобрикери чи брикхантери, як називають тих, хто полює на цеглу, йому не до душі. Каже, краще називайте мене просто колекціонер цегли.
Лариса Золотарюк, Володимир Самченко. Новини. Телеканал «Інтер». Незвичне пиво почали варити на півночі Франції. Воно з фіолетовим відтінком, а до його складу входить водорості. Які саме та чи до вподоби такий напій людям, дивіться далі в сюжеті. Пиво фіолетового кольору з назвою «Лайн» дегустує Матильда. Вона та ще кілька колег працюють у невеличкій пивоварні в місті Рубе, що на півночі Франції. І всі вони кажуть, пишаються, що їм вдалося вигадати смачний напій, до складу якого входить спіруліна. Хмільний, легкий і з фруктовим присмаком. Саме так тамтешні пивовари описують своє пиво. Та зазначають, найскладнішим було надати їхньому напою фіолетового кольору, оскільки спіруліна за своїми властивостями забарвлює в зелений. Додати водорость було дуже важко. Ми знайшли в її складі спеціальний пігмент, який має насичений синій або фіолетовий відтінки. І саме завдяки цьому ми змогли пофарбувати наше пиво. Над складом суміші, щоб отримати потрібний колір, працювали дуже довго, кажуть пивовари. Однак після цього перед ними постало інше завдання. Смак їхнього пива мав припасти до душі потенційним клієнтам. Наш продукт насамперед дуже інтригує. У людини одразу складається враження, що це взагалі не пиво. Але ні, це якісне та смачне пиво, схоже на інші. Та ми прагнули створити радше прохолоджувальний напій, аніж суто алкогольний. І нам це вдалося. Коли ми вигадали наше пиво, нам було цікаво, як його сприйматимуть люди. Тому що фіолетове пиво – це щось неординарне. Це була досить ризикова ідея. Однак під час дегустації ми дослухалися до людей, аж поки не створили, як нам здається, ідеальний продукт. Цікаво, що ініціаторами створення пива з водоростями були не працівники пивоварні. До них звернувся власник спірулінової ферми, який хотів популяризувати свій продукт у регіоні. Я хотів, аби це пиво почали купувати не лише ті люди, які вже знають, що таке спіруліна. І, на щастя, так і сталося. Тепер клієнти приходять до нашої крамниці і кажуть, дайте мені ось те фіолетове пиво. За менше ніж 3 місяці продали майже 2000 пляшок пива «Лайн». Однак тепер попит на цей напій зріс, і в пивоварні вже збільшують кількість обладнання. Та найголовніше, за словами самих пивоварів, це те, що ідея, яку вважали безнадійною, таки спрацювала. Владислав Політ, новини, телеканал «Інтер». Дитинча орангутанга з'явилася на світ в зоопарку французького міста Амневіль. До звіринців вже запросили відвідувачів, аби ті могли побачити немовля. До слова, поки що, він постійно перебуває біля своєї мами Путрі. Працівники ж зоопарку розповідають, маля народилася здоровим і має добрий апетит. Востаннє в цьому зоопарку поповнення серед орангутанів було 6 років тому. Компанія Ілона Маска SpaceX запустила в космос іще півсотні інтернет-супутників Starlink. Стартувала ракета Falcon 9 з космічного центру Кеннеді у Флориді. Зараз на навколоземній орбіті вже понад 2000 таких апаратів. Загалом планують розгорнути 30 тисяч. За задумом Ілона Маска, така глобальна мережа супутників має в майбутньому забезпечити доступ до інтернету в будь-якому куточку планети. Поки що це все. Наступний випуск о півдні. Тоді побачимося. До зустрічі.